Роузмері відкрила маленького совиного ротика. І звідтіля полилися просто божественні звуки. Вона співала арію Розалінди. Софія ніколи в житті не чула віртуознішого виконання. Абсолютно чистий звук. Ідеальна техніка. Оператор навів камеру на суддів. У них просто щелепи повідвисали. Ці чистенькі вилизані сноби, які могли собі дозволити кривити невдоволені й іронічні міни щодо тих, хто не відповідав їхнім штучно сконструйованим стандартам, були шоковані. Ні, вони не просто були шоковані. Це надто м'яке слово для означення того, що побачила Софія. Вони були прибиті шоком. Вони були розчавлені. У пабі стояла мертва тиша. Рибалки, які чули Роузмері щонеділі в церкві і щиро вірили в те, що вона справжня співачка, слухали її, затамувавши подих. Вони не ворушилися, неначе боячись, щоб це не збило Роузмері з ритму. Щоб, не дай Бог, вона не сфальшивала, не поперхнулася, не розгубилася. Для них це була справа життя і смерті. Це була сутичка їхнього маленького, ізольованого світу з великим і чужим, який вважає їхній маленький світ відсталим і навіть потворним. Коли Роузмері закінчила, паб вибухнув вигуками і аплодисментами. Журі сиділо приголомшене. Коли чистенькі сноби натисли на велику зелену кнопку, мовляв, Роузмері прийнято до другого етапу, чоловіки у пабі поскидали свої капелюхи з великими крисами і замахали ними в повітрі, а жінки почали витирати очі від сліз білими хусточками. Софія собі помітила, що в неї мокре від сліз обличчя. Роузмері повернулася на острів Білої Сови наступного дня і відразу ж почала готуватися до другого туру. Софія вирішила особисто зайти до неї додому і передати досить пристойну суму на її наступну подорож. Була п'ятниця. По ідеї, Роузмері мусила бути на робочому місці. Але мер містечка дозволив їй не ходити на роботу, причому зарплата її зберігалася. Це суперечило всім бюрократичним правилам. Однак відповідало законам людяності, які все ще були живими на цьому острові. Інша помічниця мера, молода дівчина, сама зголосилася працювати і за себе, і за Роузмері. Софія бачила, що кожен мешканець острова вважав участь Роузмері у конкурсі особистою справою. Роузмері жила недалечко від штурвалу старого Джо в маленькому мальовничому будиночку, пофарбованому яскраво-синьою фарбою і з білосніжними мереженими фіранками на вікнах. Перед хаткою зеленіла акуратно підстрижена травичка. Софія замилувалася. З відчиненого вікна долинала музика якоїсь опери. Роузмері управлялася. Вікно було відчинене, і звідтіля чулися чудові переливи її голосу. Дмухнув вітерець, фіранку засмоктало досередини, і добру хвилину вона тріпотіли на вітрі під кутом 90 градусів. За цей час Софія, що чекала під хатою нагоди увійти, побачила, як Роузмері стоїть перед стареньким програвачем, на якому крутиться платівка.
Роузмері акуратно, як ювелір, зняла голівку програвача після завершення музичної фрази, яку щойно виконала разом зі співачкою, і поставила точнісінько на ту точку, де музична фраза починалася. І знову те саме. Неначе цю суперточну дію виконувала не людина, а робот, запрограмований комп'ютером. Причому всі рухи Роузмері були блискавичні. Так блискавично ловить сова свою жертву загнутими кігтиками. Софія подивилася на руки Роузмері. Вони справді були дуже подібні до совиних лап. Нігті загиналися під подушечки пальців. Софія дочекалася, поки Роузмері сяде передихнути, і лише тоді постукала в двері. Роузмері не здивувалася її приходу. Софія докладно пояснила, чому вона прийшла. Крім того, запропонували свої послуги і матеріальну підтримку, аби підібрати плаття для другого туру. Роузмері скромно подякувала, і вони домовилися поїхати на материк наступного тижня. Уже стоячи на порозі, Софія насмілилася їй запропонувати ще одне. «Роузмері, хочете, я вам встановлю комп'ютер і оцифрую звукові файли фрагментами так, щоб ви могли співати кожну музичну фразу окремо або поєднувати їх?» «О, ні, я вже це пробувала. Мені не сподобалося». «В роботі з платівкою є своя магія», – замислено сказала вона. «Ось, погляньте». Роузмері підійшла до програвача, вімкнула його. Платівка почала обертатися. Вона взяла подушечками пальців, під які заверталися її нігтики, голівку і блискавично поставила на те місце, яке вона хотіла продемонструвати. Без ніякого в'їзду. Це знову було абсолютно точне потрапляння на початок музичної фрази. «Як ви це робите?» – хотіла була спитати Софія, однак Роузмері випередила її. «Чуєте?» спитала вона, коли мелодія пішла на різке дімінуендо. «Чуєте?» «Що саме?» Роузмері неначе здивувалася, що Софія не зрозуміла її, але примирливо сказала: «Добре, ще раз». Роузмері знову зняла голівку і поставила точнісінько на ту мікроточку на платівці, що й попереднього разу. Софія прислухалася до музики, гарячково думаючи, що я маю почути. «А що я маю почути?» – наважилася спитати вона. «Як платівка тут зітхає». «Хто зітхає? Платівка?» – перепитала сама себе Софія. «Здається, я почула», – збрехала Софія, але дуже непереконливо. «Давай іще раз», – сказала Роузмері, і Софія зареклася. Якщо вона і втретє утрапить у ту саму точку, у ту саму початкову ноту музичної фрази, я обіцяю повірити в усі байки, що почула за останні 5 днів на острові. Роузмері підняла голівку і опустила її точнісінько на те саме місце.
Софія напружила вуха, дочекалася дімінуендо і раптом почула чітке «Ох!». Її пересмикнуло. Вона невпевнено подивилася на Роузмері і спитала, «То було «Ох!». «От бачите, як це легко!» – зраділа та. «Дуже легко!» – іронічно повторила собі Софія. «Здається, в мене їде дах. Треба звідси тікати». Вона вискочила на вулицю, ледь устигнувши попрощатися, і мало не бігом почала віддалятися від хатинки Роузмері. В неї у вухах досі стояло оте «ох», яким зітхнула платівка. Софія перевела віддих лише на пристані, де якраз рибалки розставляли столи для завтрашнього базарчику. Вона зупинилася, а вдаючи, що з цікавістю розглядає все, що тут діється. А насправді гарячково думала про своє. Вона фізично «Не знаю». Вона не була налаштована розмовляти, тому що боялася втратити контроль над тим, що діялося в неї в голові. Однак, згадавши, що має партійне завдання від чоловіка, вирішила підтримати розмову. «Ви до церкви чи з церкви, отче?» «До церкви. Хочу попрацювати з паперами». «З паперами?» – перепитала вона отця, і щось сплело в її голові, якісь рештки спогадів. «Я оце подумала. Ну, ви мені скаржилися, що ваші метричні книги геть обдерті. Я оце подумала, це ж погано, що вони нищаться. Адже це старовинний документ, дуже цінний для історії. Його треба зберігати, а не шарпати». «Ви не думали про те, щоб відсканувати ці книги і працювати з копіями, а не з оригіналами?» «Так, і я про це думав, але все не маю часу цим зайнятися. А якщо чесно, я не дружу з модерною технікою». «А у вас є сканер?» «Так, є». «Хочете, я вам допоможу?» «Ну, мені все одно нема чого робити на цьому острові». «Ви серйозно? А чому би і ні?» Отець Боніфацій уважно подивився на неї. Софії нічого було приховувати, ну, принаймні поки що. Тому вона абсолютно спокійно дозволила йому проникнути поглядом до самого дна її зіниць. Здається, отець не побачив в її очах нічого поганого, тому погодився. Софії здалося, досить легко погодився. А невже він не боїться, що вона дізнається про таємниці генеалогії мешканців острова Білої Сови? «Чи маєте хвилинку?» – спитала вона, коли він зібрався вже йти. «Так, маю». Софія розповіла отцеві про свою зустріч у супермаркеті з зеленооким клієнтом. Отець розсміявся. «Так, звичайно, це він. Брендан, будьте обережні. Він вами зацікавився». «О, Господи! Невже це означає, що тепер я його невеста?
Хто його знає? Не лякайте мене. А я не лякаю, лише попереджаю. Софія замислилася. Це якраз була нагода поставити запитання, яке цікавило Роберта. А, приміром, чи буває так, що жінка, яка побачила Брендана, не стає його невістою? Ну, тобто, все обходиться без наслідків. Звичайно, тут усяке буває. Чоловіки також зрідка бачать його, і теж, слава Богу, без наслідків. Інакше уявляєте, яку халепу ми всі мали б на острові, якби чоловіки почали народжувати дітей. І ще раз пожартував отець. Софія хотіла спитати про те, чи завжди зелена блискавка, що пронизує жінку, закінчується вагітністю. Але стрималась, аби не сполохати отця надмірною цікавістю. Тому поспішила закінчити розмову. Отже, я чекаю від вас сигналу. Як тільки надумаєте сканувати документи, дайте мені знати. Найкраще буде, а якщо ви прийдете до мене і подивитеся, чи захочете це робити? Захочу, захочу, запевнила Софія. Ні, все-таки спершу прийдіть і подивіться, наполягав отець Боніфацій. Добре, а коли вам зручно? Завтра, в суботу, після обіду. Розмова з отцем трохи відволікла її від думок про те, що вона божеволіє. Ідучи нагору до своєї хатини, Софія вирішила, що її мозок просто не може впоратися з новою інформацією. Йому треба передихнути. Тому слід зайнятися фізичною працею. Біля хати знову стояв кошик із рибою. Вона роздратована. Пересадила жовті братки і примули у кошичок, підживила їх добривом, полила. Після того сіла на лавочку і почала чекати чоловіка з роботи. Хоча він мав прийти знизу, вона дивилася на море, неначе він мав приплисти на кораблі. Це було так дивно. Напевно, саме так чекають на цьому острові дружини рибалок своїх чоловіків з моря, подумала вона. Несподівано вона відчула у себе на обличчі сонячного зайчика і відволіклася від роздумів. Вона роззирнулася і побачила, що світловий відблиск іде з того пагорба, де стоїть школа. Це, мабуть, учитель бавиться телескопом, подумала вона і осмикнула себе. Який телескоп? Адже зараз Божий день. Вона перевела погляд на інший пагорб, де стояв маяк. Треба піти туди прогулятися. Я ще жодного разу там не була, пообіцяла вона собі. Тоді згадала, що наближається неділя, і продумала план спостереження за органістом церкви святого Альфонса. Софія відчула, як злипаються її вії, і вона поринає в приємну дрімоту. Вона прокинулась від того, що хтось тормосив її за плече. Софія побачила перед собою рибалку,
який тримав оберемком великий мішок. «З рибиною чи що?» – подумала вона. «Цього ще мені бракувало». Вона протерла очі і роздивилася, що перед нею стоїть не просто рибалка, а сам бог моря. Молодий, красивий. Ні-ні, слова «молодий, красивий» були надто банальні, щоб описати його зовнішність. Поки вона подумки підбирала епітети, він благально попросив: «Будь ласка, допоможіть». «А доктора немає вдома, а він у себе в офісі», – розгублено промимрила Софія. «Нам не доктор потрібен, а ви. Я від Мегі». Софія зиркнула на мішок і зрозуміла, що це маскарад. Там схований малюк. «Ага, ви Ерік?» – здогадалася Софія. «Я все зрозуміла. Ходімо до хати». Вдруге все йшло як по писаному. Конюшинка вийшла набагато швидше. Вони її промокнули і загорнули маля у мішковину. «А чому Мегі сама не прийшла?» – спитала Софія. «Щоб її мати не здогадалася. Мегі сидить на березі і гойдає візочок, вдає, що там малий. А завтра приїжджають родичі. Розумієте?» «Так-так, я все розумію. Біжіть, нехай щастить». Ерік побіг униз стежкою, очевидно, до машини, яку запаркував біля Моллі Доллі. Софія з приємністю провела поглядом молодого, довгоногого морського бога і всміхнулася з почуттям виконаного обов'язку. Малюк має маму і тата, а Мегі має Еріка. Субота почалася чудовим сходом сонця. Софія рано пробудилася і зустріла світанок на лавочці. Роберт устав невдовзі і відпросився у дружини на материк. Його викликали у пологовий будинок до Брітні. Софія вирішила, що це вдала нагода зробити свої справи. По-перше, вона пішла на рибний базарчик, щоб почистити рибу. Рибалка, до якого вона звернулася, трохи здивовано подивився на Софію, мовчки почистив рибу, але грошей не взяв. По-друге, вона майже закінчила фарбувати будинок. На жаль, однієї банки фарби не вистачило. Під час роботи сталася цікава річ. Вона перевіряла, як сохне фарба на вже помальованій ділянці, і помітила, що до бокової стінки будинку, а точніше до свіжої фарби, приліпилося білосіре рябе пір'ячко. Вона здивувалася, звідки ля воно могло взятися. Підняла голову і зрозуміла, що саме над цим місцем нависає скеля, схоже, Софія розвернулася. Щось її насторожувало. Чогось бракувало. І раптом її осяяв здогад. «Отче, а де орган?» – голосно вигукнула вона. Отець Боніфацій здивувався її запитанню. «Орган, так само, як і Брендон, з'являється лише під час служби». Софія іронічно перепитала. «Отже, орган – це теж привид?»
«А що тут дивного?» – відповів запитанням на запитання отець. «Та нічого», – так само іронічно промовила Софія. Отець Боніфацій провів її до маленької кімнатки, де зберігалися метричні книги. Найстаріші з них були величезні, у шкіряних оправах із золотим тисненням. Софія розкрила одну з них і зрозуміла, чому отець Боніфацій так легко погодився надати їй до них доступ. Вони були написані латиною, причому якоюсь готичною каліграфією. Щоб розібратися в тих каракулях, напевно, думав отець, потрібне буде ціле Софіїне життя, на що вона ніколи не погодиться. Софія подивилася на отця. Він посміхався. Посмішка була не злорадна, ні, цілковито дружня. Він ніби говорив нею: «Ну що, облизнулася?» Вона всміхнулася у відповідь. У свою чергу, її усмішка могла означати що завгодно. Наприклад, 1-0 на вашу користь, отче. Або яка краса. Або і як ви з цим даєте собі раду, отче? Ну, де ваш сканер? По-діловому спитала Софія. Отець показав на модерну машину, розраховану на величезні формати. «О, так тут цілком вміститься велика сторінка метричної книги», – подумала Софія. Сканер був розпакований, але ще не приєднаний до комп'ютера. «А де ваш комп'ютер?» – поцікавилася Софія. Отець показав у куток. Там стояла також дуже якісна машина з великим монітором. «Ну що ж», – сказала вона, – «почнемо з того, що приєднаємо сканер до комп'ютера і примусимо їх між собою розмовляти». Софія дуже швидко з цим упоралась. Отець був здивований і радий, що має таку спритну помічницю. «Сьогодні будете сканувати?» – спитав він. «А чом би і ні?» «Ну, тоді я буду в своєму офісі, а ви самі тут хазяйнуйте». «Гаразд». Софія розпочала рутинну справу сканування, про себе думаючи: «Не знаю, чи ці каракулі можна розібрати. Я не впевнена, що хочу це робити». «Ну, власне, я можу зробити копію книг для Роберта. Якщо йому це конче потрібно, нехай сам сидить і розшифровує. У них же, напевно, в університеті на медичному викладали латину. Хоча, може й ні. А взагалі, мені також в університеті викладали латину. А я тоді плювалася, навіщо вона мені. Пам'ятаю, я ледь спромоглася скласти залік. Ніколи не знаєш, як життя обернеться». Сканер криктав і стогнав. Об'єм для запам'ятовування був досить великий. Та ще й Софія встановила режим найвищої якості, тому процес ішов поволі. Однак Софія знайшла собі забавку. Поки машина сканувала наступну сторінку, вона роздивлялася попередню, яка тим часом стояла на екрані. Через деякий час каракулі перед її очима почали набувати якоїсь форми. Вона стала уважніше до них приглядатися. Кожна сторінка являла собою переплетені, надруковані в типографії бланки, а колонки були заповнені рукою священика. Надруковане
Софія була приємно здивована своїми лінгвістичними успіхами. «Так що, отче», – подумки звернулася вона до священика, – «даремно ви були такі скептичні щодо можливості проникнення у таїни метричних книг. А ви мене явно недооцінили». З рукописом справи йшли набагато тяжче. Писані літери розпізнавалися зі скрипом. Софія почала з імен. Там можна було якось здогадатися, яка каракуля що означає. Помалу з'ясовувалися окремі літери і в інших словах. Так чи інакше, вона сама собі бавилася з текстами, сприймаючи це як вид захоплюючої інтелектуальної гри. «Ну, як ви тут?» – почулося ззаду. Софія здригнулася. «Отче, ви, напевно, хочете, щоб я почала заїкатися? Не можна так лякати слабку жінку!» Отець розсміявся. «А у вас тут на комп'ютері є музичка?» – поцікавилася Софія. «Є. Щоправда, тільки церковна. А можна я собі тихенько включу, щоб не нудитися?» «Так, робіть, що хочете. Комп'ютер у повному вашому розпорядженні». Софія порилася в меню і побачила там величезну підбірку аудіофайлів. Клікнула на перший, і полилася чудова органна музика. Так під музику вона пропрацювала кілька годин, поки не втомилася. А за цей час їй вдалося ідентифікувати з десяток рукописних літер. Крім того, було зроблено один важливий висновок. Якщо вона хоче зануритися в генеалогію, то слід починати не з першої книги, а з останньої. Тим більше, для цього був іще один аргумент. В останніх книгах письмо, хоч і латиномовне, видавалося розбірливішим. Тому вона вирішила для себе наступного разу зайнятися партизанщиною. Тимчасово припинити сканування першої книги і перейти до останньої. Софія попрощалася зі священником і домовилась повернутися до церкви у понеділок. Вийшовши на вулицю, вона з насолодою підставила обличчя сонцю. У церкві вона встигла змерзнути. Дорогою додому вона почувалася майже щасливою. Період смертельної нудьги закінчився. У неділю церква була повна-повнісінька. Ну, власне, як і завжди. Органіст з органом були на своєму місці, а саме посеред церкви. Софія навіть надягнула окуляри, щоб спробувати розгледіти відображення Брендана в боковому дзеркальці, прикріпленому до органа, в яке він спостерігав за командами диригента хору. Однак це їй нічого не дало. Софія озирнулася по церкві. На цей раз серед парафіян були нові обличчя. Можливо, вони колись уже тут з'являлися, просто перше півроку вона не розрізняла людей. Їй усі були однакові. Нові люди чимось відрізнялися від решти парафіян. Частина з них мала явно індіянські риси обличчя. Однак інші були схожі на типових ірландців. «А хто це такі?» – спитала Софія чоловіка. «Це метиські родини з сусідніх островів». «А що значить метиські?» «Ну, колись їхні предки перемішалися з прибульцями. Ніхто точно не знає, чи з французами, чи з ірландцями, чи з шотландцями. Тому бачиш, у них деякі діти подібні до індіянців, а інші на них зовсім не схожі». «А першопредки їхні хто? Індіянці?» «Так.
але тут слово «індіянці» зараз не вживають. Вважається, що воно принижує цих людей. Тому їх називають аборигенні народності або перші народності. Якось не звучить по-українськи. Краще буде автохтони. Водночас вона намагалася стежити за Бренданом. Але, як назло, її весь час щось відволікало. То отець уважно дивився на неї, виголошуючи проповідь про невіруючого Хому. То Роберт намірявся знову взяти її за руку. Просто нещастя якесь. «Ні», – наказала собі Софія. «На цей раз ні під якими тортурами я не відірву погляду від Брендана. Хочу на власні очі переконатися, чи мене дурять, чи привиди існують насправді». І ось настав той момент, коли Роузмері почала виконувати фінальну партію. Вона, як магніт, почала притягувати до себе погляди парафіян. «Не відволікайся! Не відволікайся, не піддавайся на спокусу подивитись на солістку. Дивись тільки на Брендана», – умовляла себе Софія. «Аж тут? Щоб ти була здорова, Роузмері! Ти чого ступила два кроки ліворуч, дурепо? Ну ти ж мені закрила Брендана!» Софія закрутила шиєю, аби зазирнути за Роузмері. Однак жінка була досить масивна. Побачити Брендана з органом не вдавалося. Тепер Софія зрозуміла, чому вона ніколи не бачила органіста у фіналі. Його закривала солістка. А крім того, світло прожекторів, які вмикалися в цей момент, засліплювало парафіян. Тим часом Роузмері витягла останню ноту, ступила крок праворуч на старе місце і, як і варто було очікувати, від Брендана, а також від його органа, не лишилося й сліду. Софія мало не луснула зі злості. Отець почав робити оголошення. За минулий тиждень відбулося два поповнення. Народилися хлопчики у Мегі і Брітні. І одна втрата – помер Джон Невічний. Громада заспівала вічну пам'ять. Отець також привітав Роузмері з перемогою у першому турі конкурсу «Країна має таланти». І вся церква заспівала їй псалом, щось на кшталт «Многая літа». Служба закінчилася. Софія нетерпляче роззиралась навкруги. Обернулася праворуч. Глава метиського сімейства привітно всміхався до неї. «Цікаво, чому цей дядько до мене шкіриться?» Тільки-но вона це подумала, як до них із Робертом підійшла делегація людей «Білої сови». Виявляється, це була не одна родина, а кілька. А той чоловік, якого Софія прозвала для себе дядьком, насправді був їхнім чіфом, тобто кимось типу вождя чи голови громади. Чіф попросив доктора під'їхати на острів одноокого песця і оглянути,
їхнього екс-чіфа, котрий заслаб на якусь дивну хворобу. «Що, прямо зараз?» – неохоче перепитав Роберт. «Так, йому дуже зле». «Цікаво. Якби було дуже зле, то вони б не чекали всю службу Божу», – подумала Софія. Але вголос нічого не сказала. А власне, перспектива провести решту неділі деінде, аби не вдома, була не такою вже й поганою. Роберт намагався переконати Чіфа, що він відвідає їхнього дідуся завтра, в робочий час. Але той наполягав на своєму. «Не хочу ганяти човна туди й назад. Так буде на одну поїздку менше». Поки Роберт із Чіфом вели переговори, Софія з чемності відійшла. Вона подумала, що непогано було б зустрітися з отцем Боніфацієм, щоб домовитися про наступну сканувальну сесію. Вона терпляче чекала, поки отець розмовляв з родинами Мегі та Брітні про обряд хрещення. І тут ззаду почулося: «А я знаю ваш секрет». Софія здригнулася. Тут усі мають цю дурну... Хто б це міг бути? Хто б міг бачити, як до неї приходили Мегі й Ерік? «Ага», – здогадалася вона, згадавши соняшні зайчики. «Ви, напевно, вчитель, який підглядає за мною в бінокль? Чи в підзорну трубу? Ну що ж, ви звинуватите мене у шахрайстві, а я вас відразу у збоченстві. Причому звинувачу вас так, що бідні острів'яни боятимуться водити дітей у школу. Повірте, я це зроблю майстерно». Вчитель розсміявся. Видно було, що він мав нормальне почуття гумору. «А ви справді розумна жінка». «А чому справді?» «Отець так казав про вас». «Я не розумна, я просто вмію логічно мислити». «Заходьте якось у гості», – запропонував він. «А чому раптом? Для школи я застара, а для збоченства занадто цнотлива», – пожартувала вона. «Задля науки, Софіє», – загадково сказав він. «До речі, мене звати Седрик». «Ну, хіба що для науки», – завагалася вона. Софія так і не дочекалася отця, котрий усе ще говорив з двома родинами. Роберт подав знак, що треба йти. Коли вони підійшли до берега, відразу ж розпізнали маленький катерок, що належав людям Білої Сови. Його не можна було сплутати ні з чим. Борти було розмальовано орнаментами, які складалися з елементів, подібних на совині очі, пазурі й дзьоби. Вони піднялися по трапу. «А скільки плисти до вашого острова одноокого песця?» – спитала Софія, песимістично розглядаючи катерок, що ніяк не був розрахований на цивілізованих людей. Усюди валялися сітки, банки з-під кока-коли і пива, недопалки сигарет. «Годину», – сказав Чіф. «Годину?» – переглякалася Софія. «Ні, я не їду. Випустіть мене. У мене морська хвороба».
але було вже пізно. Катерок якраз загуркотів, і її слів ніхто не розчув. Софія впала в депресію. Ну, і що це таке на мою голову? Вона набурмусилася і перші 20 хвилин мовчки понуро дивилась на сірий горизонт. Човном керував антропологічно типовий молодий ірландець, а може і француз. А Бог їх знає, з ким вони тут перемішалися. «Не сумуйте», – почала вона. «Це був Чіф». «Ну як тут не сумувати? Цілу годину теліпатися, а потім годину назад. І ще у вас там сидіти невідомо скільки». «Ну, така наша доля», – зітхнув Чіф. «Годину туди, годину сюди, і життя немає». «І я ж про це саме». Вона трохи заспокоїлася і сказала миролюбно: «Ну, гаразд, розважайте мене». «Як?» «Ну, розкажіть про свій народ, чи що там у вас, громада, плем'я. Ми називаємося «Люди білої сови», – поважно сказав Чіф. «Як і наш острів? Колись він був наш. Тобто наших предків», – байдуже уточнив Чіф. «А біла сова – це що, ваш тотем?» «Ні. Ми християни. Це був тотем аборигенів». «Ага, індіянців», – подумала Софія. «Які змішалися з прибульцями з Європи. Наші люди собі лишили це ім'я. Тільки ім'я. Ми ходимо до церкви», – ще раз підкреслив Чіф, неначе намагаючись відмежуватися від дохристиянського минулого. «Віримо в Ісуса Христа». «А в білу сову не вірите?» «Ну як це не віримо? Та це ж наша покровителька», – обурився Чіф. «Окей, ну тоді розказуйте що-небудь. Може, якийсь переказ чи що? Ну, про білу сову, наприклад». «Про білу сову?» – Чіф замислився. «Так, ну є в нас один переказ». Він налаштувався на серйозний лад і почав оповідь. «Народ білої сови жив на цих островах віддавна, ще від первісних часів, коли великий баклан пірнув у води Предвічного океану і дістав звідтіля грудку землі. Він її посіяв по воді, і від цього постали різні острови, на яких живе народ білої сови». Чіф театрально закотив очі під лоба, а потім склепив повіки. «І це все?» – скептично спитала Софія. «Так. А що?» – трохи збентежений тим, що не справив на Софію належного враження, сказав Чіф. «Пардон, а материк з чого утворився?» – спитала його жінка. «Наш переказ про це мовчить», – завагався Чіф. «То не наша справа. Нехай білі про те подбають». Софія подивилася на годинник. Іще 40 хвилин теліпатися морем. Отже, треба себе розважати. І вона продовжила допит. «Тоді інше запитання. Землю із дна моря дістав баклан, а народ шанує білу сову. Чому?» «Бо вона звела гніздо на одному з островів». «А де вона взялася?» «Я про це не думав». «А баклан куди подівся?» Цим запитанням Софія вбила Чіфа на повал. «Екс-Чіфа треба спитати», – невпевнено сказав він. «Отож бо», – погодилася Софія. «Інакше якесь непорозуміння виходить».
Та й взагалі, міф ваш якийсь непереконливий. Баклана я ще можу уявити до створення світу. Він харчується рибою. Тобто він став пізніше, вже після створення світу, харчуватися рибою. Адже риби в первісному океані, як я розумію, ще не було? Чів заперечливо замахав головою, хоча дуже непереконливо. Словом, я можу повірити в те, що баклан міг тисячоліттями до створення світу літати над правічними водами океану, час від часу сідаючи на воду, щоб відпочити. А при чому тут сова? Вона птаха материкова. Над водою не літає, бо харчується мишами, чи то пак полярна сова харчується лемінгами. То де ж вона взялася? Чіф напружив чоло. Софія всміхнулася про себе. Взагалі-то вона приколювалася. Вона цілком могла б проковтнути недосконалий міф про творення, який після багаторічної деградації нагадував обпатрану курку. Однак щось її смикало за язик. «От уявіть собі, – вела далі вона, – приїжджають до вас фольклористи з материка, скажімо, з якогось крутого американського університету. Розумні люди і все таке. Хочуть вони вас досліджувати. А ви їм що? Оцю примітивну казочку?» Чіф подивився на неї перелякано. «До нас і справді приїжджають американські антропологи наступного тижня. От бачите? Значить, розказувати треба не так. А як? А я хіба знаю?» різко сказала Софія, однак, побачивши знічений вираз обличчя Чіфа, миролюбно додала. Можна почати приблизно так. До початку світу, коли ще не було нічого, лише первісні води океану, над тими водами літав великий баклан. І носив він на собі свою жінку, білу сову. Якось вона йому каже: «Я б хотіла відкласти яйця, щоб вивезти пташенят, але не маю де. Чи не міг би ти дістати трохи землі з дна моря, щоб я могла звести гніздо?» «Сова не може бути жінкою баклана», – критично зауважив Чіп. «Чому?» «Тому що це різні породи птахів. Сови ніколи не паруються з бакланами. Це протиприродно». «А білі з індіянцями можуть?» «Можуть. Це ж міф. Це метафора. Адже йдеться про людей білої сови. А ви ж метиси. По-моєму, все логічно. Це історія вашої метиської спільноти». Чіф замислився. «А далі що сталося?» – спитав він у Софії. «Ви мене питаєте? Це ж ваш міф!» Чоловік «Логічно», – сумно визнав Чіф. «На чому я зупинилася?» «Словом, баклан дістав згусток болотистої речовини». «Ага, тепер треба розповісти, як із цієї грудки утворилися ваші скелясті острови». «Добре, нехай буде так. Аж тут повіяв сильний північний вітер». Софія замислилася. Пауза затяглася.
«Ну і що далі?» – нетерпляче спитав Чіф. «Не перебивайте. А хіба були до створення світу північ і південь?» «Думаю, що ні. Отже, вітер віяв не з півночі. Треба щось інше вигадати. Ну, наприклад, повіяв вітер із країни мертвих». «Мертвих тоді ще не було», – заперечив Чіф. «Які живих?» Софія зраділа. «О, нарешті ви почали ловити хід моїх думок. Отже, звідки міг повіяти холодний вітер?» «Ну, припустімо, з країни, де ніколи немає сонця». «А значить, сонце вже було?» – спитав Чіф. «Значить, було». «А тоді чому ви не сказали, що на початку світу було сонце?» «Ви ще до мене претензії маєте?» – обурилася Софія. «Вибачте, я не хотів». Софія всміхнулася, що, правда, про себе. Ця гра почала добряче її затягувати. «Тоді давайте так. До початку світу були А – чорний баклан, який уособлював темряву, і Б – біла сова, що уособлювала світло. Ну, як це сказати так, щоб було правдоподібно, наче міф? Він носив на собі темряву, а вона – світло», – запропонував Чіф. «Ні, так не може бути. Він уже носив на собі сову». «То що робити?» «Думати. Отже, знову, на початку світу, коли ще нічого не було, лише первісні води предковічного океану, над ним літав великий баклан, і він був темрявою. І носив він на собі білу сову. І вона була світлом. Окей?» – звернулася вона до Чіфа. «Окей», кивнув він задоволено. І от якось біла сова сказала великому бакланові: «Мені треба відкласти яйця і висидіти пташенят». «Ну, не уточнюємо, чиїх», – пояснила Софія, – «щоб не було непорозумінь». Чіф кивнув на знак згоди. «Отже, мені треба висидіти пташенят. Чи не міг би ти дістати з дна океану землі, щоб я могла на ній звити гніздо?» «А як вона може звити гніздо, яке ще немає трави? Нема з чого плести?» «Ну, нехай робить гніздо зі свого і бакланового пір'я. Сподіваюся, хоч пір'я у них було?» «Добре», – погодився Чіф. «А що далі?» «Ну, великий баклан пірнув. Думаю, сова трохи змогла політати над океаном, поки він пірнав. Отже, він пірнув, дістав грязюки з дна моря і почав дивитися, куди б її примостити. Але в цей час подув крижаний вітер, і грязюка в його кігтях перетворилася на камінь. Тоді він злетів високо в небо і кинув згори камінь». Софія замислилася. «А як ви думаєте, тоді вже могла бути крига?» «Могла», – впевнено кивнув Чіф. «Крига була тут завжди». «Це добре», – сказала Софія. «Отже, він кинув камінь згори, камінь ударився об кригу і розколовся на багато маленьких частинок, з яких і утворилися скелясті острови, де й оселилися люди білої сови». «А де ж вони взялися, ті люди?» – обурився Чіф. «Ну, ви даєте. Це ж ваші проблеми, звідки ви взялися».